Скучив за вами і за шоу. Ігри приколі. Попогодьтеся, п'ятниця не п'ятниця, якщо в цей день нема програми. Ігри приколі. Ми добре підготувалися, в нас є нові жарти, нові пісні і навіть нові люди. І все це в новому сезону шоу. Ігри приколі. Клас, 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 клас. Як ви тут взагалі? Нормально? Супер! Відчуваєте нашу жагу до роботи? Вона концентрується десь за цією портьєрою, так. Бо за нею майже півроку сиділи і чекали побачення з вами актори нашого шоу. Зустрічайте їх оплесками! Усім привіт! Ось вони, ось відпочили, набралися сил та наснаги. Та дарма ви часу не гаяли з минулого сезону. І як справжні зірки наробили галасу в пресі. Серйозно? Нормально. Так, а зараз ви все самі побачите. Є невеличка розвага для вас. Зараз я буду показувати вам сторінки різних видань з новинами про вас. А ви будете відгадувати, чи це правда, чи ні. Нормально. Така собі гра. Готові? Добре. Почнемо з Юрчика. Давай. Ось перша новина. Зіркове фіаско. Невдачею закінчилась спроба запису сумісної композиції в стилі хіп-хоп від Юрія Ткача і Позитива. За 4 години запису Юрій так і не зміг вимовити слово «карколомний». Це правда чи ні? Юрчик не підказує. Я думаю, що неправда, бо в піснях Позитива нема слів «карколомний». Я вам так скажу, я точно знаю, що це неправда. Бо я був в студії Позитива і Потапа. Ого, як ти туди попав? Ну, там хтось повинен прибирати, хлопці. І вона знаходиться на 3-му поверсі, а ліфта там нема. Юрчик туди б точно не піднявся. Я не піднявся. Я похудів, подивись, подивись, живота братишня. Так, це все брехня. Карколомна брехня. Йдемо далі. Наступна новина. Губа не дура. Відомий гуморист і шоумен Андрій Рибак зробив собі пластичну операцію і накачав нижню губу. В планах у Андрія накопити гроші на верхню губу. Так, ви знаєте, я переконаний, що це правда. Ну, я просто Андрія знаю краще, ніж ви тут усі. А я ще й думаю, знаєте, що він такий останнім часом ходи ображений. Він губу собі накачає. Красавчик, ні? Донизу тягне губа. Ні, ну не знаю, поки Андрій буде... Поки Андрій буде тут зніматися, то накопити на верхню врядчі вийде. Ви знаєте, я думаю, що це реально фейк. Тому що дивіться, воно мені написано «відомий гуморист». Ну це ж... Так, це брехня. Наступна новина. Давай. Дожартувалися. Популярні лігосмішники Віктор Розовий і Святослав Антіпов таємно одружилися у Празі. Вітаю! Вірко! Вірко! Тихо, тихо, тихо. Ще є діду, діду, ще є продовження. Це ще не все. Крім того, стало відомо, звідки взялася назва команди «Загорецька Людмила Степанівна». Так Вітя лагідно називає свята. Давайте знімемо весільну фату. Ну, стривайте, це виходить, що Святослав мене обдурив двічі? Так. Товариство, дивіться, ви все неправильно зрозуміли. Та, ми зі Святославом дійсно були в Празі, та, ми дійсно були вдвох, і та, ми дійсно були в церкві. Вітя, ти зараз сам себе топиш. Окей. Що не робиш? Так, це неправда чи? Це маячня, це брехня повна.
Так зачекайте, зачекайте. Так це що виходить? Що жодної правдивої новини? Я вам так скажу. Про вас в ЗМІ жодної новини немає. Тому давайте за роботу, щоб про вас написали просто усі. Починаємо «Ігри приколі»! Одне з головних багатств України – це, звичайно, жінки. Неможливо порахувати вірші і пісні, що присвячені жіночій красі, розуму і чарівній душі. Але в наших дівчат є ще одна неоспівана риса – це їх бунтарський дух. Останнім часом все більше дівчат не згодні з тим, що дала їм природа. Їм потрібно більше. Більше груди, більше губи, довше брови і так далі. Чи стають вони від цього красивіше? Ну, мабуть, не нам, чоловікам, це вирішувати. Чаю собі ботокс по усьому я лиці. Тепер так дивлюсь я, а це посмішка моя, всі емоції такі. Імплантую п'ятий розмір там, де була площина. Спереді імпланта два, ну і ззаду теж два, рівноваж, щоб була. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Природня краса моя. Заздрять їх жінки. Варто в двір лишень зайти, зразу хрестяться бабки. Моя богиня красоти. Танет, ти виглядаєш просто супер на мільйон. От хірург падло, я йому два заплатила. Анастасія, тебе такі розкішні волосся, як Дженніфер Еністон. А чи як? Це воно і є? Дасть вона шити? Звісно. Досить! Я вже не можу цього більше слухати! От подивіться, ну подивіться, ви ж схожі на пасічників, що працювали без масок. Для чого? Для чого це все? Дівчата, зрозумійте, що справжня краса, вона всередині. Дівчата, а ви знаєте, він правий. Відкачаю увесь ботокс, всю косметику шкребу, щоби була я добріша, хірург серце моє збільшить, зробить внутрішню красу.
чудово, що в наших містах почали з'являтися магазини здорової їжі. Правда, там часто можна побачити людей з нездоровими обличчями, але це все дрібниці. Адже нашій родині такий магазин дуже потрібен. Сподіваюся, хоч з цими продуктами мій чоловік хоч трішки схудне. Ну, саме задля цього ми сюди і прийшли. Ну, точніше, я вже прийшла, а він десь там ще повзе. Боря, ну заходь вже! Боря, там всього дві сходинки. При чому тут сходинки? Мене на штанах пувичка відірвалася. Угу. Подушка в кермо вистрілила. Ну, понятно. Я єлі з машини виліз. Угу. Чуєш, так, а це твій цей вегетаріанський магазин? Угу. Який ж магазин? Це ж ларьок. Пішли, мабуть, в супермаркет. Візьми м'ясо нормальне. Так, Боря, ти залишишся. Чого це? Чого це? А дай свій телефон сюди. На. Ось, будь ласка, в набраних. Ігор, робота. Скажи мені, будь ласка, що це за така робота в третій годині ночі, а? Це мене тілка на стороні, я з нею сплю. От, Боря, що ти мені розказуєш, а? Я дзвонила за цим номером, Боря. Це доставка піці, ти її вночі, Боря! На, так що зараз ми в цьому магазині накупимо здорових продуктів і будемо ними харчуватися. Ти мене зрозумів? Ой. Все, і тут, до речі, можна знайти замінник твоїх улюблених продуктів. Добрий день. От ти мені скажи, от чим можна замінити збірну м'ясну соляночку, а? Там же ж є ковбаска, баличок, там же є шиночка, оселедець. Боря, в солянці немає оселецю. Таня, це дивлячись, яка збірна. Так, все, заспокойся, зараз ми все дізнаємося. А скажіть, будь ласка, що у вас можна тут придбати? Ну, дивіться, в нас є хліб без глютену, молоко без лактози, морозиво без цукру, кава без кофеїну. Кітця, пішли звідси, тут на касі баба без цицьок. І, кстати, будь акуратна, можеш заразитися. Пішли з нами. Заспокойся. Я перепрошую, а скажіть, а ось це насіння льону, так? Воно чистить нирки, кишково-шлунковий тракт, печінку, так? Такі пафосні упаковці, воно чистить наші кармани, Кеті. Чуєте? А оце що? Це у вас арахісове молоко? Саме так. Да? А де в нього вимя? А в кого в нього? Ну, у арахіса. Як ви його доїте? Ще один. Можна це взяти? Добре. Добренького раночку. Доброго ранку. А зважте мені, будь ласочка, 280 грамів бобів. 280. Бачиш? Зараз зроблю. Амбасадор здорового харчування. О, да, от сразу хочеться бути таким, як він, да? Прошу. А талу воду ще не привезли? Ще ні. А коли привезуть? Чекаємо. Ладно. Ти все одно не доживеш. Пішли звідси, диви, які люди сюди ходять. Ти це, що ми тут забили? Боря, ми підемо тільки тоді, коли все купимо. Ти мене зрозумів? До речі, пропоную взяти макарони з твердих сортів пшениці. Согласен. Давай візьмемо макарони з твердих сортів пшениці. І обов'язково давай візьмемо, знаєш, давай візьмемо ковбаски з твердих сортів пшениці. І майонезика з твердих сортів пшениці. Але так, щоб ті сорти були потверже, щоб воно було пополезні. Так, Боря, заспокойся. Що в мене тут по списку? Зелена гречка є. О, нужна, да, вівсяні пластівці, природній замінювач желатину, агар-агар. Агар-агар? Агар-агар. Киця, ми зараз 6 разів назву сказали, чи 3? Боря, заспокойся вже! Ладно, ладно, це угар-угар. Чуєш, що там ще далі по списку? Кус-кус. Кускус? Угу. Киця, ти вже заїкатися почала. Пішли звідси, я тебе дуже прошу. Так, Боря, заспокойся. Так, треба ще
перепелені яйця там ще треба купити. Кіця, давай, знаєш що, давай без перепелених яєць лучше. От чому, Боря? Вони дуже позитивно впливають на нервову систему. Вони дуже негативно впливають на мою нервову систему. Чому? Ну, тому що я, коли їх чищу, дуже сильно психую, понімаєш? Коли цю починаю, цю чищу. Боря, зато вони корисні. Ну, я тебе прошу. Я перепрошую. Але в нашій крамниці немає перепалених яєць, тому що це веганська крамниця. Отут респект, травоїдні! Ну що, не привезли ще талу воду? Чекаємо ще. Чуєш, братан? Короче, ну, ти розумієш, що ти, ну-ка, безря сюди ходиш, розумієш? Ну, ти зря енергію тратиш, розумієш? Ти знаєш що? Ти вдома відкриє морозилку, візьми чашку, нашкріби льоду, постав, воно розтає. Отака тала вода, Серега. Давай, братан, попробуй, тебе вийде, зря ходиш. Боря, в мене телефон сів, а зарядку в машині залишила. Ти представляєш, слухай, можеш збігати, а? Збігати, звісно. До побачення, через 2 години побачимося. Так, стояти, я зрозуміла. Давай сюди ключі. Я сама збігаю, давай, давай. Не. Тримай. Спать. А ви теж вегетаріанка, так? Да? Так, звичайно. Прикол. Вам щось за це платять, не? Ні. Ні. Ну, можливо, ви не чули такий вислів, що ти – це те, що ти їсиш. Так, це що виходить? Це те, що просувальну дошку з'їла, чи що? Прошу. Не розчула. Е? Кажу, що, шашличку не хочеться, ні? Ні, зовсім не хочеться. До речі, я відчуваю себе великолепно. Великолепно, кіця. Великолепно – це коли ти виходиш в ліс, береш із каструльки, достаєш замаринований кусочок м'ястя, такий з прожилочками чарівнесенькими, баранінка, свінінка. Береш його на шампурочок так акуратненько, нанизуєш, так, щоб нічого не звисало. Потім береш цибульку, потім береш ще один кусочок, другий, третій, четвертий, поки весь шампурик не буде готовий. Кладеш його на розігрітий мангальчик, і воно капає, шкварчить, і аромат іде, Боже! Тихо, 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 тихо. О. Ось бачиш? Так це я ще шашличок півасіком не поливав. Боря, ти представляєш, там якийсь придурок так припаркувався? О! Боря, ти що зробив? Ти що, її вдарив? Ти що, я жінок не б'ю. От Боря, що ти мені тут розказуєш? Тут мінтів нема, можеш говорити правду. Та що, вона просто знесилена все. Диви, вона є сильним, а ти мене хочеш оцими продуктами тиждень кормити. А якщо мене сили теж покинуть, а? А якщо моя чоловіча сила геть піде? Боря, щоб щось пішло, треба спочатку, щоб щось прийшло. О, Господи. Ой. Я тебе зараз знов вдарю. Так, Боря, заспокойся, треба її до тями приводити. Так, десь тут була вода. Вода, вода, де вода? Воду привезли. Боже мій. Чуєш, я дивлюсь тобі поганесенько. Ти знаєш що, ти піди скору визови. В тебе ж там по-любому дисконтна карточка є, а? Іди. Нащо мені скоро? Я себе відмінно почуваю. Ну тоді, я не знаю, тоді йди там попасись, травку поїж, поки тут хижаки розберуться. А? Давай, давай, братан. Давай, давай. Зараз все буде нормально. Боря, ти що, в гаманці бутерброд носиш? Давай не зараз, слухай. Отойди. Все. Мужики займаються справою. Отак тобі, на. Хорошо, зараз буде. О, глянь, молодець. Ой. Давай лапку сую, давай. Ой, вибачте, а що це було тільки що? Ну, назвемо це сирокопчений дефібрилятор. Чуєш, мала? Як незручно. Тобі, знаєш що, тобі сюди охранник нужен. Бо, не дай Бог, зайде якийсь вор, скаже тобі, там, почерьовок. Тихо. Ой.
Тихо. І все? І винось тут звідси все, що хочеш. І тебе винось, кстати. Да? Отак в лісті капустинки завернуть тебе і винесуть. І все. Так, шановний, а що ви собі дозволяєте, я не розумію? Чи це кожен, хто заходить в цю крамницю, вважає своїм обов'язком підколоти веганський спосіб життя, га? Та мене вже задовбали ваші тобі приколи і жарти. Ми творці на цій планеті, а ви руйнівники. Да, то що всі м'ясоїди опосередковано пов'язані з вбивством тварин. А ми тваринок любимо, а вас, падлюк, ми ненавидимо, тому що ви зло, а ми добро! Ну, так понятно, да? Так все, как бы, все по полочкам разложила. Чуєте, пані дияволе? Все понятно. Ви как бы добро, ми зло, да, ми согласні. А можна взяти трішечки ваших цих добрих корисних продуктів, да, поки ви всю планету в попіл не перетворили? Слухай, Боря, щось мені тут вже й не дуже подобається. Давай краще йдемо додому, я тобі холодця зроблю. Де, піце, давай, ну, раз уж ми тут же візьмемо того, хоча б этого, замінителя желатину, це як його, агур-агур, атвар-затвар, от этот вот, Аллах-Акбар. Пішли звідси. Пішли звідси, все. До побачення. У середньовіччі існували сотні, а то й тисячі видів катувань. Зараз, звичайно, не так. Тортур стало менше, але вони стали більш витонченими. І одну з них доводилося переживати практично кожному одруженому чоловікові. Це шопінг з дружиною. Але на відміну від середньовічних катів, дружині під час шопінгу абсолютно плювати на ваші страждання. Тому закінчитися ці тортури можуть лише в одному випадку. Коли скінчаться ваші гроші. Галю, мила моя Галю, не заходь в бутіки, я тебе благаю, я вже хочу їсти. Я вже хочу пити, все одно не зможеш ти все це купити, бо мені платити. В зали не ходжу в спортзали, бо ми кілометрів 40 стали. Сумочка на першому, каблуки на п'ятому. Я б тебе вже вдарив за оці витрати, та не можу встати. Галя з поглядом гієни ці туфлі, Галя мене просить, так на розмір менші, але ще розносить, досить, Галю, досить. Такі на стилі, та ти стоїш для мене в дисках Ламборджині, може, просто сині. Вчені можуть так сказати, стрес знімає шоу.
мені зарплату вдома цих покупок, аж до стелі вежі, як не влізе в шафу, влізе в соцмережі, там немає межі. В чорних дірах може час спинити. Ми зайшли ще зранку, щоб просто подивитись, мені щось подивитись. Ну досить уже, Галю, мила моя Галю. Я бажаю. Я, як прокурор, мушу попередити, що брати хабарі шкідливо для здоров'я. Ні, я серйозно. Щоразу, коли ми хапаємо чергового хабарника, в нього одразу ж хапає серце. Я не знаю, це алергія якась чи що? Он, скоро ще одного привезуть, зараз ви все самі побачите. Так, заходьте. Тарас Ілишич, я вибачаюсь, там Голубєва привезли. Голубєв. Це той, якого спіймали на хабарі в 100 тисяч? Так, але при ньому було тільки 50 тисяч, бо решту він встиг з'їсти. Так, я пам'ятаю. Так нічого, цього, в принципі, достатньо, щоб його засадити. Давайте, заводьте його. Заводьте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добрий день, якщо так можна сказати. Добрий день. Тільки ви не кажіть, що йому погано. Дорогий мій, погано — це ти, коли 3 літра курвазьє заїв устрицями. Оце погано. А Дмитро Борисович, розумієте, він при смерті. А ви, я так розумію, лікар, так? Ні, я його адвокат. А, ясно. І по сумісництву, напевно, кум. Так, я вибачаюсь, але до справи це не має ніякого відношення. А, ну звичайно, звичайно. І так, в мене є заява. Я хочу заявити, що Дмитро Борисович в дуже поганому стані, йому терміново потрібно лікування за кордоном. От. На Мальдівах? Так, на Мальдівах. На Мальдівах. От президент нещодавно там був, приїхав такий здоровий, відпочивший, щічки такі рожеві. І Дмитра Борисовича там точно поставлять на ноги, так що... Але знаєте, обійдеться Дмитро Борисович. Він, якщо хоче, він хай в себе в камері, ложкою, на стіні, нацарапає пальму, оце будуть йому і Мальдіви, буде йому відпочинок. Правильно я кажу? Так. Господи, та що ви таке говорите? Ви що, не бачите, що йому від ваших слів стає гірше? Він просто дуже хворий, зрозумійте. Такий хворий, я вибачаюсь, ми його на моторному човні на силу спіймали посередині Дніпра, а тікав він від нас, між іншим, вплав. А от ви, молодий чоловік, поставте себе на його місце. От ви такі сидите, до вас забігають люди в масках, з автоматами, з камерами. От що б ви робили? Ну, знаєте, я б точно не стрибав би з 4-го поверху на карніз. А з карнізу потім в машину, в кабріолет, і в тій машині на швидкості 220 км на годину з пірса і в Дніпро. Ну, я б це голубі, ну? Це ж як треба було налякати людину, а? Та ви ж застали його під час обіду.
Такого обіду він гроші жер. В кожного з нас різні смаки. От я. Я, наприклад, люблю тайську кухлядку гостреньку, а Дмитро Борисович любить, так би мовити, американську. А можливо, його дієтолог сказав йому побільше зелені їсти, а? Ви про це не думали? Можливо? Ви мені, шановний, поясніть одне. Як можна зжерти 50 тисяч доларів? Дрібними купюрами. Це, напевно, був самий дорогий обід в його житті. Не самий. Що він сказав? Та він, напевно, марить. Нічого. Бачите, вже мухи біля нього літають. Ну, знають, біля чого літати. Тихо, заснув. А от скажіть мені, чи могла б людина спокійно спати, якби була винна? І він просто дуже хворий. Що ви мені розказуєте? Йдіть сюди. Ми за ним вже тиждень стежимо. Так. Сідайте, будь ласка, сідайте. І що там? Ось ваші підопічні, дивіться. Ага. Бачите, Дмитро Борисович ваш в сауні. Ну, всі ходять в сауні. Стрибає з парашута. Ну, буває таке. Нормально, да. Буває, да? Тепер от він в нічному клубі винюхує кілограм якогось білого порошку. Це борошно вони вареники там лепили. Ну, таке буває, так. Ясно. Да. Оце він з парашута стрибає в сауні. Це такий банний десант. Не чули ніколи таке є? Ясно. Двіження таке. Вівторок. Знаєте, просто Дмитро Борисович, він хотів на собі перевірити, що може собі дозволити звичайний громадянин на мінімальну зарплату, от. Та я вибачаюсь, та що ви таке верзете? Та як можна собі на мінімальну зарплату дозволити отакі от розваги, а? Ви все правильно говорите. І Дмитро Борисович це теж зрозумів. Через це в нього серце і розболілося. Серце, розумієте? Так, все. Досить цієї маячні, я, в принципі, готовий оголосити своє рішення. Господи. Так, а що відбувається? Він, мабуть, помер, все. Як помер? Отак, все. Так я ж тільки збирався оголосити, що готовий випустити його під заставу, а... Господи, це чудо! Та ви просто такі скудесні! Вам не в прокуратурі треба працювати, вам в церкві треба працювати. Хочете, я до вас до Мунтяна влаштую, зараз наберемо його. Так, все, все, перестаньте врести дурниці, яка там... церква, про що ви говорите? Та ви бачите... Ви взагалі чуєте? Що це відбувається? В стані афекту, тіло поводить себе неадекватно. Звідти, тут це конвульсії. Я не зрозумів. Це що, віскі? Справа в тому. Розумієте, коли Дмитру Борисовичу стало погано, ми не могли знайти фізрозчин, щоб розбавити ліки. І тому довелося брати те, що було під рукою. От. Єдине, це було віскі. Та що ви таке говорите? Добрий день, доставка суші. Я не замовлявся. Я Сані, теж ти? Не замовляв. Не замовляв? Так, а? То мені! Та ви взагалі знахабніли, ви подивіться, що відбувається. Та що? Дмитро, так що, Дмитро Борисович, він дуже хворий, йому потрібно здорове харчування. Зараз, яка година? О, а він вкотрій з'їв гроші. Ну, так, звичайно, все. Він зголоднів, ну що? Все, ви догралися. 5 років з конфіскацією майна. Все. Розумієте, тут справа в тім, що Дмитро Борисович, він дуже бідна людина. В нього нічого немає. Ой-ой-ой-ой-ой. Так ви скажіть, що в нього всі заводи і фабрики записані на дружину. А ми і в дружини все конфіскуємо. 5 років з конфіскації. Справа в тому, що і дружина теж дуже бідна. Як Дмитро Борисович, в неї теж нічого нема. А от собачку вони собі знайшли багатеньку. Що? Багата собака? Ви хоч самі розумієте, що ви несете, шановні? А що ви так дивуєтесь? Всі знають, що німецькі вівчарки дуже розумні. Всі це знають. Вона, до речі, перша предсказала дефолт 2008 року.
Та до неї фінансисти зі всього світу дзвонять і консультуються. Шановний, перестаньте валяти дурня, я вас прошу. Господи, ви мені не вірите. Зараз. О, хелло, Мухтар? Das ist du hast. Ага. Мухтар, Шпрехту хер поліцай. Ага. Він хоче з вами поговорити. Шановний, я вас прошу, припиніть оцю дурню. Просто скажіть, що ви не розумієте німецьку. Мухтар, auf Wiedersehen, mein lieber Собакін. Давай. Господи! Так, що відбувається? Це, напевно, щось з апаратом. Петро Борисович! Цього разу він дійсно помер. Та яке помер? Діма! Сань, попробуй. Шановний, він напевно... Пульсу в нього нема. Дядьків. Так, ну що, ходімо, повідомимо родину Дмитра Борисовича. Я навіть не уявляю, як засмутиться Мухтар. Він точно скаже «Шайзе, бу!» Ходімо. Ходімо. Проще простого. Як в дитини відібрати дитячий садок. Алло, Міша, привіт, чуєш, треба відмити бабки. Да, до кінця дослухай, треба в буквальному смислі відмити бабки, да. 50 тисяч баксів. Будуть десь через годин 7. Ой, боже, а може і раніше. Да. Все, навіть якщо усі наші політики вмить стануть чесними і будуть завзято трудитися на благо нашої країни, то в Україні все одно залишиться дві проблеми. Одну з них звати Віктор, а другу – Святослав. А разом вони – реп-гурт «Гангстербайтери». Йоу-йоу-йоу! То реп-гурт «Гангстербайтери». А якщо що, то я MC хіп-хоп, тому що співаю хіп-хоп. А це MC Чупакабра. Тому що, коротше, недавно ходив на кастинг супермоделі по-українськи. І саме цим словом його звідтам вигнали. Але це, коротше, ще не все. Зараз тут з'явиться наш друг. Зустрічайте, Straight Out of Moldova, Іван Люленов! Здравствуйте! Здравствуйте всім, привіт! Йоу, what's up, чекерау? А откуда ты знаешь молдавский, а? Ты что, президент Молдовы, что ли, а? Просто только он знает молдавский. Не президент Молдовы. А ты не президент Молдовы? И я нет. То він тоже каже, не. Просто він з Болгарії. А там же навпаки, знаешь, болгарські приколи. І зараз для вас вперше виступить україно-молдавсько-болгарський бойз-бенд зі своєю дебютною піснею про людину з дуже вузьким кругозором. Про тебе? Ні, про молоду бабку, то ще гірше. А. Ну що, ви готові? А ти спрашиваєш, ви готові? Що, зібрався з ними сексом займатися? А ти що, перед тим, як зайнятися сексом, питаєш, чи ви готові? Ти що, з макаронами спиш? Коротше, давайте вже починаємо. Отож, пісня про молоду бабку. Молода бабка, ти дуже молода. Хоч ти вже і бабка, та тобі лиш 22. Молода бабка рано постаріла, хоч дітей і внуків ти ще не народила, ага. Хоч ти ще вчишся в університеті, та одногрупники для тебе лише діти.
під час селфі робиш губи ніби утка, а потім сама собі у дірик пишеш проститутка. Молода бабка, ти дуже молода. Та вже кричиш, Сталіна на вас нема. Через те, що молода, фігура просто хіт. Та через те, що бабка тебе мучує артрит. Молода бабка, ти дуже молода. Хоч ти вже і бабка, та тобі лиш 22. Молода бабка не дружить з інтернетом. На шопінг ходять тільки зі своїм пакетом, ага. Молода бабка не любе Порошенка, бо втайні кохає Симоненка. Не знає жодного вірша Шевченка, і я вже мовчу про членство в партії Вітренка. Вона в кінці молитви додає завжди ок, і iPhone X замотає в платок. Молода бабка, ти дуже молода. Та вже ходять слухи, що ти проект Медведчука. Молода бабка, ти дуже молода. Хоч ти вже і бабка, та тобі лиш 22. Молода бабка з татуїровкою, God bless, та вже думає про зубний протез. Молода бабка не може вночі спати, бо треба субсидію оформляти. Вона постійний відвідувач аптек, а її тусовка – це районний ЖЕК. Хоч молодій бабці 22, та вже жаліється, що пенсія мала. Щоб молодою бабкою не стати, треба хоч іноді інтер виключати. Молода бабка, ти дуже молода. Хоч ти вже і бабка, а тобі лиш 22. Молода бабка рано постаріла, хоч дітей і внуків ти ще не народила, ага. Ну що, Іван, співав коли-небудь ще дебільнішу пісню, ніж ця? Ну, нєт. Так. Це можна поправити. Що ти там розказував про секс з макаронами? Це були Ігри Прикольні. Ігор! Моє вибачте, будь ласка. Шоу. Ігор, зачекай. Загорать. Я всю передачу думав, і я зрозумів, що треба зробити, щоб про нас написали в ЗМІ. О, серйозно? І так. Що? І що? Слухай, значить тобі треба змінити стать, пофарбувати волосся, зробити татухи такі на обличчі, зробити пірсинг, ну такий штук 20. І після цього тебе виженуть з телебачення. Розумієш, такого урода терпіти ніхто не буде. А ведучим шоу зроблять Олександра Станкевича. І про це вже напишуть ЗМІ. У мене є краща ідея. Так. Давай ми просто зараз виженемо тебе під три чорти. Так, слухай, ну, про це ж ніхто не напише. Прикинь, про це навіть ніхто не напише. Це були Ігри приколів. І це вам каже він, ведучий шоу Ігор Ласточкін. Повернемо.